Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі «Треба пробувати». З вами я, Янчук Богдан Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь, ставите лайки і, звісно, за те, що цікавитесь українським вином. Сьогодні я розповім про сорт винограду Кабарне Совіньйон, звичайно, про вино з нього, а продегустуємо ми вино з Дніпропетровщини, крафтова виноробня «Він Санчо». А головним там є грибучий винороб Олександр Матвієнко. Чому грибучий? Звісно, розкажу у відео. Поїхали! Ах, цей Каберне Совіньйон. Справжній король серед сортів винограду. Якби на нього надіти корону, то він виглядав би як монарх серед сортів винограду. З'явився на світ у 17 столітті на виноградниках у Бордо, Франція, як дитя двох відомих сортів винограду – Каберне Фран і Совіньйон Блан. Каберне Совіньйон – один з найпоширеніших технічних сортів винограду у світі. Технічних означає те, що з нього більше роблять вино і соки. Він має збите гронко, дрібну ягідку, тверду шкірку і, чесно кажучи, їсти його просто так, ну, таке собі задоволення. Ось вино з нього виходить просто супер. Росте Каберне Совіньйон майже по цілому світу. Від Канади до Лівану. Лідирує по посадці лоз Франція – 45 тисяч гектарів. За ними йдуть американці. І замикають лідерство Австралія, Іспанія і Китай. Значні посадки цього сорту винограду є і в Україні. Попри всю досушність цього сорту, він завжди зберігає свої смакові характеристики. Це нотки перцю, чорної смородини, тютюну. При виробництві вина з Каберне Совіньйон його довший час настоюють на шкірці. Це для того, щоб максимально наситити вино кольором і танінами. Таніни – це ті речовини, які надають вину терпкості. В результаті отримують насичені вина, які пити молодими, дуже проблематично. Тому є традиція витримувати вино у дубових діжках. Якщо вино витримувати у французьких діжках, це додасть в ароматі солодкавих спецій, ванілі, кориці, мускатного горіху, тютюну і шляхетної деревини. Якщо ж вино витримувати у американських діжках, це додасть в ароматі більше кокосу, ванілі, дерев'яної стружки. Витримують вина загалом від 1 до 2 років. Вина з Каберне часто купажують, тобто змішують з іншими сортами вин. Це Мерло, Каберне Фран, Карменер. Це робиться для того, щоб вино зробити ще кращим. Якщо взяти вино з Нового світу, Австралія, Америка, Чилі, то вино буде більш фруктовим, мати більше міста алкоголю і буде більш насиченим. Вино з Старого світу, Франція, Італія, Іспанія, буде більш стриманим, буде більш елегантним. А що ж по їжі до вина з Каберне Совіньйон? Це буде найкраще жарена ягнятина, чізбургери, гамбургери, сирні тарілки з витриманими сирами, з чеддера, гауди. Одне слово, експериментуйте і все буде просто зашибісь. Вже багато розказав і треба пробувати. Сьогодні у нас є Каберне, урожай 2021 року, розлите зовсім нещодавно, і я скажу вам по секрету, це прем'єра. Так, завжди цікаво, що ж там нам перенесло. Оп, понюхали. Люкс, поїхали. О, що за колір, що за колір, ясно. Легенько понюхаємо, легенько. Ожинка, чорні ягоди. Легесенька джемова нотка. А також є свіжість. Ще не розібрався, звідки вона? І що їй дає? В будь-якому разі смородина чорна. Трішки червоної. Стиглі. Просто червоні, чорні, стиглі ягоди. Все як книжка пише. Трішки перцю, звісно, теж є. Треба пробувати. Це просто ягідна бомба. Свіжайше. Ягоди такі, знаєте, просто стиглі. Розкусиш і вони прямо сочні. Фруктові такі. То можна їсти. Якщо сказати коротко, це просто фруктова бомба. Таніни є, вони легесенькі, шовковисті. О, все в балансі. Мега гастрономічне. От я собі просто зараз уявив, беру гамбургер. Просто його з'їдаю цілим і закусую витриманим чеддером. Я обіцяв розказати, чому Олександр Матвієнко, до речі, ось це він на фото, грибучий винороб.
А все тому, що він майстер спорту України з веслування на байдарці. І він тренується навіть узимку. Та й зрештою він сам себе так і називає – грибучий винороб. Спочатку Олександр вирощував столовий виноград. Потім спробував робити вино і пішло-поїхало. Перше своє вино він зробив у 2017 році. Частина виноградників знаходиться у Перещепино, а частину винограду він купує у південних областях України. З винами Вінсенч я познайомився десь 3 роки тому. А потім одного разу я бачився з Олександром в Запоріжжі на фестивалі вина і навіть допомагав йому продавати вино. А наразі Олександр продовжує свою виноробську справу, працює з сортами Піногрі, Саперави, Кабарне Савіньйон, український сорт Буковинка, експериментує з пятнатими і сидрами. В травні минулого року Олександр планував запустити офіційно свою виноробню, зробити ліцензію, але війна і плани змінились. Але я більш ніж впевнений, що все буде добре. Окрім вина, Саша ще запустив власну марку спортивного одягу «Весла», продовжує займатися спортом і взагалі просто молодчина. Вартість цієї пляшечки вина 250 гривень, а тираж лише 100 пляшок. Посилання на соцмережі Саші я залишу традиційно у коментарях. Як каже грибучий винороб, щоб залишатися на місці, потрібно гребти. Щоб рухатися вперед, потрібно гребти в 2 рази швидше. Золоті слова. І ще один корочок летить у нашу скарбничку. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, пийте українське вино. Обійняв ваш Богдан Анічок-Зухер.